Привіт, друзі, сьогодні вночі знову сталася страшна ДТП, в якій взяли участь 57 українців. Від самого ранку у нашій групі у вайбері я отримував повідомлення про те, що Автобус з українцями потрапив в жахливу ДТП. Наскільки мені було відомо, що ця аварія сталася на трасі А4, тобто неподалік від мого міста Жешов. І я відразу, перейшовши на новини, на польські новини, знайшов наступну інформацію: що дійсно. Цю страшну ДТП потрапило 57 українців, в тому числі два водії автобуса. Ну і звичайно, автобус просто вдарився у відбійник. Чому так сталося? Поки що ніхто не може сказати. Але відомо наступне: що 34 українці дістали поранення, і в тому числі вони були всі госпіталізовані, в тому числі вісім знаходиться українців в тяжкому стані. Шість українців загинуло одразу на місці. На місце ДТП прибуло два вертольоти, плюс до того дуже багато пожежних машин, звичайно, швидка допомога та поліція. Всіма тими українцями, які менше постраждали або ж взагалі не постраждали. Пожежна служба доставила до місць. Перебування тимчасового, тобто до помешкань, які організувала місцева влада, а постраждалих українців було розміщено в найближчих лікарнях нашого підкарпатського воєвудства. А для рідних загиблих хотів би принести глибокі співчуття, адже це тяжка ситуація, в яку не кожен з нас. Може потрапити і, взагалі, витримати, якщо ви щось знаєте більше про цю історію, ви можете написати в коментарях під цим відео, за що ми будемо дуже вам сильно вдячні. Також, друзі, хотів би вас попросити. Щоб всі ті, хто дивиться мій канал, підтримували один одного, допомагали у відповідях на запитання, які ставлять інші люди, які потрапили або ж в жахливу ситуацію, або ж не знають просто відповіді на своє запитання, або ж їдуть в Польщу перший раз і не знають, як себе поводити при перетині кордону, або ж взагалі які документи брати. Ну і за це кожен з нас. Буде вам вдячний, якщо ви надасте таку відповідь. Також приєднуйтесь до нашої групи у Viber, де ми спілкуємося про подібні теми. Ну а наразі, друзі, у мене все. Сподіваємося, що все буде добре у тих людей, які постраждали. Ну і побачимось до наступного відео.